Доброго дня, на годиннику 13:30. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Станом на 10-ту годину у Хмельницькій області офіційно зареєстровано 10 хворих із COVID-19. Із них 7 перебуває у Хмельницькій інфекційній лікарні. Один хворий – у Шепетівці. Двох мешканців Хмельницького лікують амбулаторно. У пацієнтів лікарні встановлено також 3 нових підозри. Про це інформує прес-служба Хмельницької міської ради. Окрім того, на ранок у міській інфекційній лікарні перебуває 42 хворих, серед них 4 дітей. Серед хворих – 16 із пневмоніями у міській лікарні, 20 в інфекційній, 6 у міській дитячій лікарні. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 10.00 3 квітня в Україні 942 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 23 летальних. Загалом 19 людей вже одужали. Повторне лабораторне дослідження не виявило вірусу у організмі. За добу було зафіксовано 138 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Станом на ранок 3 квітня 2020 року до центру надійшло 570 повідомлень про підозру на COVID-19. Всього з початку року надійшло 4404 підозри на нову коронавірусну інфекцію. У Хмельницькому розробили механізм, як ховатимуть тих, хто помер від коронавірусу. Про це розповів начальник спеціалізованого комунального підприємства «Хмельницька міська ритуальна служба» Сергій Бортник. За його словами, на кладовищі Ракова виділено окремий сектор на 500 місць. Також поховання буде проходити при дотриманні вимог, які визначені розпорядженням головного державного санітарного лікаря України Віктора Ляшка, додає Сергій Бортник. Згідно розпорядження, нами було виділено на кладовищі Раково окремий сектор для можливих поховань, які можуть у нас бути, яких може навіть і не бути. Це 34-й сектор на кладовищі Ракове. Алгоритм дій має бути наступний. Якщо у нас сталася така подія, вона може бути лише в інфекційній лікарні. З нашого підприємства виїжджає автомобіль, водій якого буде вдягнути в спеціальний комбінезон, в рукавичках, в масці, в шапці, в бахілах. Так же само ще одна людина, забирають тіло, вже, яке буде поміщено в мішок, перевозимо його в патанатомію на територію обласної лікарні, потім вже звідти забираємо дане тіло і перевозимо на кладовище Раково. Сергій Бортник додає, на похорон зможуть зібратися до 10 осіб. Поховання буде відбуватись на даному кладовищі трохи з обмеженої кількості людей, тобто це буде не більше 10 людей близьких, в тому числі священик. Перед цим близькі, хто буде оформлювати замовлення на дане кладовище, на нашому підприємстві мають повідомити всіх, хто буде присутній на похоронній процесі на кладовищі, тобто подати контактні дані особи. Підготовка тіла цим буде займатися патанатомія, ми до того відношення не маємо, ми лише будемо отримувати тіло померлої людини в пакеті, яке вже буде поміщене в домовину, ми лише будемо перевіряти цілісність пакету та закривати домовину. Прощання як такого з небіжчиком не буде, цілування чи чомусь подібного, домовина відкриватись не буде, а буде стояти закрита. У Хмельницькому ще не визначились, як працюватимуть під час карантину міські цвинтарі у провідну неділю. Про це каже начальник спеціалізованого комунального підприємства «Хмельницька міська ритуальна служба» Сергій Бортник. Додає, в обласному центрі поки не розробили відповідний регламент. За словами чиновника, прибирання кладовища розпочалися ще місяць тому. Проте зараз під час карантину досить мало людей прибирають могили рідних. На даний час проводяться роботи по прибиранню кладовища, але, скажу, людей не досить багато на кладовищах, які прибирають могили. Ну і сміття щоденно постійно вивозиться на кладовище. Можна проплатити, якщо людина бажає, щоб працівники комунального підприємства прибрали могили померлих, їх близьких родичів. Без питань ми можемо це зробити. Є у нас калькуляція розрахунку, що входить прибирання. Люди можуть підходити, і ми це зробимо.
Проведені 90% тендерів та визначені переможці, які задіяні у будівництві та капітальному ремонті доріг на Хмельниччині в рамках програми великого державного будівництва. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язки начальника служби автомобільних доріг Хмельницької області Валентин Данилюк. За його словами, це частина нового транспортного коридору «Go Highway», який має з'єднати польське місто Гданськ та українську Одесу в межах трансєвропейської системи між Балтійським та Чорними морями. Які роботи ведуться зараз під час карантину, бачила Леся Боровець. На межі Тернопільської та Хмельницької областей на трасі М-12 Стрий Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка триває капітальний ремонт автошляху. Робітники проводять розробку ґрунту під облаштування дренуючого шару та відсипають суміш для облаштування зупинкових смуг і розширення проїжджої частини, каже виконроб Руслан Лисько. Протяжність ділянки під капітальний ремонт складає 2365 метрів. Наступним етапом у нас планується регенерація і підуть шари вже, відповідно, шари асфальту. Велика кількість техніки задіяна, екскаватори, автогрейдери, котки, ну і відповідно дорожніх працівників задіяно близько 40 чоловік. Працюємо не цілодобово, працюємо у нас 12-годинний день з 7 до 7 вечора. Ну, стараємося вкластись в графік. Все проводиться відповідно проекту. Я думаю, через 2 місяці можна буде їздити на цій ділянці по чудовій дорозі. Загальна протяжність ремонтних робіт становить 22 кілометри. Від кордону поріжці Збруч до селища Вітівці, каже виконувач обов'язки начальника служби автомобільних доріг Хмельницької області Валентин Данилюк. На ділянці 191-193 кілометр від рядної організації Хмельницької шибу 56 виконується з роботи з капітального ремонту. Далі по маршруту до 207 кілометра – це ділянки поточного середнього ремонту, це ті ділянки, на яких вже визначений переможець, на яких відбуваються роботи. Це частина великого проєкту «Go Highway», так званий, який сполучає Балтійське море з Чорним морем. Я дуже сподіваюся, що цього року ми зможемо в межах нашої Хмельницької області цю дорогу завершити. Підготовчі роботи на іншій ділянці об'їзній Хмельницького протяжністю 1200 метрів почалися в березні, каже начальник ділянки, де ведуться роботи Олександр Мороз. Додає, працює 7 одиниць техніки та 20 робітників. Наразі розбирають існуюче земельне полотно. Проводимо дренажні слої, насамперед, нижній слой. От. Ну і подальше будемо проводити весь конструктив. Це є нижній слой, середній слой, щібні, асфальт і верхній слой асфальту. Далі будемо проводити укріплювальні роботи, заміна нових труб водопропускних через дорогу, водоскидів, ну і засів трав. Цьогоріч планують завершити ремонт цієї об'їзної дороги Хмельницького протяжністю 23 кілометри, додає виконувач обов'язки начальника служби автомобільних доріг області Валентин Данилюк. Загалом проїжджа частина збільшиться по 2,5 метри за рахунок зупинкових смуг, вона буде ширша. Крім цього, будуть влаштовані бар'єрні огородження, будуть влаштовані нові дорожні знаки, встановлені освітлення, LED-освітлення сучасне, що дозволить забезпечити більш комфортний проїзд цими ділянками доріг. Загалом на капітальний ремонт і будівництво автодоріг в Хмельницькій області з державного бюджету перерахують 3 мільярди 318 мільйонів гривень. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.